Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 24 дитини за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 16 дітей. 4 хлопчики і 12 дівчаток, повідомила медсестра Ірина Мушинська. У перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 8 дітей. 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила акушерка Аліна Кріль. П'ять учасників прийшли на громадські слухання, щоб обговорити створення парку та зведення 2 житлових будинків між вулицями Київською та Тарнавською в Тернополі. На цій території розташовано 230 дачних земельних ділянок, площа яких понад 15 гектарів, повідомила секретарка правління садівничого товариства «Ювілейне» Любов Кійко. На слуханнях побував наш кореспондент Богдан Боденчук. Перед громадськими слуханнями відбувається реєстрація учасників. Її проходить 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років. У садівничому товаристві «Ювілейний» він має 6 соток землі. Це його будинок, який чоловік збудував у 1970 році. Посадив сад і город, сьогодні тримає пасіку. Не один насправді, бо не будеш де того вирощувати, що звідки я буду брати, на базар прийдеться йти, а на базари, знаєте, все подорожче. Чи пропонували вам ділянку у селі Малашівці Зборівського району? Практично я туди не буду їздити. По-перше, там далеко, транспорт не ходить. Ну, де і обробляти ділянку, то треба все побудувати. Тут побудовано, яке не є, будиночку, сараж, я можу де інструмент поставити, від дощу сховатися, де пережити негоду яку. А там вже немає нічого, гола ділянка, ні води немає, ні огорожа не буде. Так що негативно ставлю. Заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський зачитує порядок громадських слухань та порядок денний. На порядок денний ми виносимо тільки одне питання. Розгляд та обговорення проєкту містобудівної документації, детальний план території обмежених вулицями генерала Тернавського, вулиці Київська, вулиці Вибницького, вулиці Володимира Великого, мікрорайон номер 14 в місті Тернополі. Тобто ми обговорюємо тільки одне питання. Громадські слухання не приймають рішень, вони обговорюють даний проєкт, а також враховують зауваження, пропозиції від громадськості. Начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василь Бесага показав план парку та житлових будинків, які мали збудувати на території, де розташовано 230 дачних земельних ділянок. В даному випадку ця територія порядка 10,5 гектарів відводиться під сучасний парк. Враховуючи те, що на цей парк був оголошений конкурс, він був проведений у відповідності до чинного законодавства, ви знаєте, було проведено і визначено переможця цього конкурсу. Частина території по вулиці Липницького і Київській відводиться під багатоквартирну житлову забудову порядка від 10 до 14 поверхів. Це сучасний тип житлового будівництва, який, в принципі, проєктується в 2 кварталах, із яких є вбудовані сучасні дитячі садочки будуть. Бо завжди не дістає, в принципі, от кімнат дошкільних таких закладів. Приблизно десь частинка цього має 2,3 гектари, це десь має 2,5 гектари. Вона розділена пішохідною зоною, яка з'єднує вулицю Липницького з парковою зоною. Тернополян Зіновій Гірняк під час громадських слухань поставив питання начальнику управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василю Бесазі. Проводячи сьогодні ті слухання, чому не проводилися слухання до того, як ви отримали завдання про проєкт? По-перше, було оголошено і розміщено на сайті міської ради оголошення 2-тижневий термін по стратегічній екологічній оцінці, де в принципі було вже доведено мешканців відповідних прилеглих і цього мікрорайону, що проводиться розробка детального плану цього мікрорайону. Подивіться на сайті міської ради і ви це побачите. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Сергій Лупак на слуханнях виступив за підтримку побудови парку. Вчора голови ОСББ з даного мікрорайону, а в даному мікрорайоні є більше 100 багатоквартирних будинків. Ну, якщо можна тільки Аляску, якщо взяти Сонячний масив, то там більше 300 багатоквартирних будинків. Є такі будинки, де від 40 квартир до 300 і більше квартир. І, так як я говорю, збиралися вчора представники ОСББ, а вони є представники свої багатоквартирних мешканців. І одноголосно було прийнято за те, що в даному районі був влаштований парк. Слухання тривали годину.
Член правління садівничого товариства «Ювілейний» Олена Макогон прокоментувала громадські слухання так. Лично я оцінюю ці громадські слухання як не відбувшимися, тому що була порушена процедура сама громадських слухань. Ми бачили, що не за якесь рішення не було голосування, нічого. Головуючий швидко закрив це слухання і сказав, що вони просто мають консультативний характер. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Звариш сьогодні ситуацію не прокоментувала. 14 серпня повідомила, що садоводам виділили землю у селі Малашівці з Борівського району. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 16 серпня Господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтувати дачні споруди, повідомив секретар правління товариства Любов Кійко. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів це рішення призупинили. Зазначу, дачні ділянки площею 15 гектарів для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році Господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.